В Україні збільшується кількість закладів реабілітації для учасників АТО. На Львівщині одна з лікувальних установ, які безкоштовно приймають українських бійців, розташована у містечку Соснівка. Це Львівська обласна лікарня відновного лікування, яка з 1 лютого цього року передбачила 20 ліжко-місць для надання фізичної реабілітації і психосоматичної допомоги українським бійцям. У нас є збережена і завдяки активній допомозі департаменту, ОДА досі збереглася і відновлена база. Є нове устаткування, практично все. Тобто є можливості надавати допомогу. У закладі зроблено сучасний ремонт, є фізіотерапевтичне відділення з широким спектром процедур. Допомогти воїнам відновитися готові лікарі-реабілітологи, масажисти та психологи. Тепер ми можемо надати їм кваліфіковану допомогу і медичну, і психологічну, витягнути їх, допомогти їм вернутися в соціум, допомогти вернутися, тому що вони, приїжджаючи звідти, дуже часто, приїжджаючи сюди, вони залишаються ще там. Розумінням, мишленням, вони ще залишаються там. Це є дуже складно для них. Медперсонал клініки очікував більшої активності діючих та колишніх військових. За місяць послугами лікарів у Соснівці скористалася невелика кількість людей. Проте відвідувачі запевняють, тут добре лікують та можна чудово провести час. Всім рекомендую, всім атошникам, всім рекомендую лікуватися. Тут дуже нормально її годують і це дуже добре. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, час Ч.